Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми розглянемо головні положення філософських поглядів, уявлень та вчень Аль-Газалі, Абу-Хамід Мухаммед ібн Мухаммед Аль-Газалі, роки життя 1059-1111. Іранський теолог і філософ ісламу. Спочатку був містиком у дусі суфізму, потім став завзятим ворогом філософії та заново засновником ортодоксальної теології. Аль-Газалі суттєво вплинув на середньовічну філософію, в тому числі і на європейську. Онтологічні погляди Газалі викладені в його трактаті «Воскресіння наук про віру», який містить основні ідеї суфійської системи, а саме ідею містичної близькості до Бога, ідею тарика, шляху до цієї близькості, на якому помічені стоянки, що символізують певні якості, суфійські ідеали, терпіння, бідноти, аскетизму, любові і таке інше. Побудова Всесвіту зводиться до існування у певній послідовності таких явищ – насіння, життя, розум, воля, сила, дія. Жодна із цих ланок не може настати раніше єдиного істинного, яке інколи буває тривалим, інколи як миттєвий розряд, блискавки. Онтологічна система Газалі внаслідок своєї різнорідності та сполучення суперечливих тенденцій є типовою для крупних релігійних систем світу. Вона використовувалась різними соціальними класами та групами в своїх інтересах. Гносеологічні уявлення Газалі стосуються перш за все скептицизму. Газалі був першим крупним мислителем ісламу, у якому сумнів у самій можливості знати істину про світ отримав завершене філософське оформлення в його системі поглядів. Попередниками Газалі в скепсисі можна вважати суфіїв, які заперечували пізнавальні можливості людського розуму. Скепсис не завжди приводив мусульманських мислителів до релігійно-містичних рішень. Достовірне знання, на думку Газалі, це таке знання, коли пізнавальний предмет виявляє себе так, що не залишається місця для сумніву. Методологічні позиції Газалі виявилися в обґрунтуванні сумніву як шляху до осягнення істини. Деякі дослідники творчості Газалі вважали, що Газалі доходить до найвищого рівня інтелектуального скептицизму і за 7 століть до Юма руйнує пута причинності, користуючись діалектикою і проголошуючи, що ми знаємо ні причин, ні наслідків,
а лише те, що одне йде за іншим. Причинний зв'язок явищ Газелі заперечує і у «Воскресінні наук про віру». Газелі називає неуком того, хто вважає, що оскільки розум стоїть першим у низці явищ, то він є причиною волевиявлення і, відповідно, дії. За твердженням Газелі, творець і причина кожного із названих явищ – Аллах. Саме Аллах створив такий порядок, за яким одне явище може відбуватися лише за наявності іншого. Послідовність пов'язаних Аллахом явищ становить ніби ланцюг умов. Головне – прагнення до пізнання Бога. Навіть неважливо, досягне цього людина чи ні. Не досягнути пізнаваного, говорив Газалі, значить пізнати. Пізнати Аллаха означає не обов'язково побачити Його. Головне у процесі пізнання – бачити акцидентним субстанційне, бачити за буденними діями та явищами їх божественний прообраз. У трактаті «Воскресіння наук про віру» поєднались три головні напрями мусульманської думки – традиціоналізм, раціоналізм та містика. Все це пояснює різноманіття висновків, які можна робити із системи мислителя. Проблема людини у творчості Газалі. Проблема людини розглядалася в релігійно-містичному аспекті. Метою життя людини – проголошувалось спасіння. А сенс її існування полягає, стверджував Газалі, в осягненні істини, тобто в містичному наближенні до Бога. Пізнання божественної сутності, придбання достовірного знання. Для досягнення цієї вищої мети людина має пройти тривалий шлях – самовдосконалення та накопичення позитивних якостей. Газалі розробляв концепцію різних здібностей людини, серед яких він особливо виділяв розум та надчуттєву здатність. У житті людини вирішальну роль відіграє любов, яку Газалі порівнює зі слухом, зором, нюхом тощо. У серці кожного існує також здатність, яку Газалі називає божественним світлом. Вона може називатися розумом, внутрішнім зором, світом віри або достовірним знанням. Усі види любові можуть досягнути вищого ступеня досконалості і можуть бути зібрані тільки як прояви любові до Творця. Тільки Аллах вартий істинної любові. Газалі звертає увагу на особливості еволюції світогляду людини. Вона формується і розвивається через помилки, захоплення та розчарування. Проблеми суспільства та суспільного розвитку Газалі майже не торкається, а спіткнувшись з ними, змушений був тікати подалі від світу
щоб не попасти в пекло. Аксіологічні погляди Газалі наступні. Головне – прямувати до пізнання Бога. Неважливо, досягне людина цього чи ні, тому що не досягнути пізнаваємого значить пізнати. Пізнати Аллаха значить не обов'язково побачити Його, але зрозуміти Його не пізнаває місць. Праксіологічні орієнтири Газалі. Вони виявляються в його прагненні застосувати знання в господарській та політичній діяльності. Знаннями треба вміти користуватися як інструментами та обладнанням. Метою життя людини наголошується спасіння, а зміст його існування заключається в розумінні істини, тобто у містичному наближенні до Бога, пізнанні Божої сутності. Для досягнення цієї вищої цілі людина повинна пройти через тривалий шлях самовдосконалення. Узагальнюючи все вище сказаного стосовно Аль-Газалі, варто підкреслити наступне. Філософські позиції Аль-Газалі знаходяться між монізмом та плюралізмом, що дозволяло різним соціальним класам та групам використовувати їх в своїх інтересах. Друге. Аль-Газалі розробляв концепцію людини, звертаючи особливу увагу на її субстанційні та атрибутивні властивості, надаючи особливої уваги розуму та надчуттєві здатності божественне світло. Сутність людини за Газалі становить любов. Види любові – це людські здатності, а саме розум, внутрішній зір, світло віри, достовірне знання. Всі вони є проявом любові до Творця. Третій висновок. Метою життя в людині в цьому суперечливому світі є спасіння через розуміння істини, тобто у містичному наближенні до Бога, через тривалий шлях самовдосконалення. Поки що все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.